16 серпня у Донецьку відбувся мітинг на підтримку російської мови. Сотні прихильників партії регіонів прийшли до будівлі Донецької обласної ради з метою заявити про свою позицію. Ми хочемо говорити на рідному язикі, на русском, і документи державні читати на русском язикі, і лікарства покупати, анотації по русскому язику. Тому ми прийшли сьогодні для того, щоб підтримати дане пропозиція о прийнятті закону на русском язикі і на місцевому, і на всеукраїнському рівні. Донбас – багатонаціональний регіон. Його мешканці багато років мирно співіснують поруч, розмовляють зрозумілою для всіх мовою російською. Але тільки з приходом до влади партії регіонів вдалося на державному та регіональному рівнях відстояти права національних меншин, які живуть на території України. Сьогодні у нас поистине історичне событие. Русский язык в Донецкой области стал официальным языком. Мы 18 лет ждали этого момента. Еще в 1994 году на референдуме 85% наших земляков высказались за предоставление русскому языку статуса регионального. Мы видим, в каких муках рождался этот закон, сколько нападок оппозиции были. Партию регионов обвиняли во всех смертных грехах. Но мы выстояли, и закон сегодня принят. На 14-й позачерговій сесії Донецької обласної ради, котру ініціювала фракція партії регіонів, було прийнято рішення приступити до реалізації на території області закону України про засади державної мовної політики. З цього моменту у Донбасі російська мова має статус регіональної.